глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. 28 серпня, напередодні Дня пам'яті захисників України, російські найманці на Донбасі цинічно обстріляли Авдіївку, використовуючи міномети і артилерію калібром 120 та 122 мм. Снаряди пошкодили об'єкти цивільної інфраструктури. За словами журналіста Юрія Бутусова, по Авдіївці було зафіксовано понад 60 влучень. Внаслідок обстрілу району Авдіївки і самого міста постраждали 8 українських військових. 4 дістали осколкові поранення, ще 4 – бойові травми. Ніхто з мирного населення, на щастя, не постраждав. Такий цинічний випад Росії в сторону України розлютив українців, і ось уже декілька днів подряд цю подію активно обговорюють в мережі. Однак не лише на факт агресії Росії звернули увагу. Українська журналістка Настя Нагорна у себе на сторінці в Фейсбуці звернула увагу і на поведінку місцевого населення прямо після обстрілів. Так, виявляється, в Авдіївці ще досі є екземпляри, які у всьому звинувачують Україну і взагалі їм усі щось винні, і українська мова їм, бачите, не подобається. Журналістка опублікувала кілька красномовних відео з місцевими. Працювати в Авдіївці – особливе задоволення. Наприклад, мене сьогодні обзивали бандерівкою. Я загалом погоджувалася. До людей на відео я не чіплялася першою. Оцих, які спонукали мене все ж включити телефон на відеозапис. Чоловік сказав, що я об'язана купити авдіївцям маски. Коли я сказала, що ні, не зобов'язана, то вимагав від мене спілкуватися з ним російською. При тому, що я взагалі не мала ані наміру, ані бажання з ним спілкуватися. Жінка в горошок вимагала, аби я їхала додому. Добре, що я всюди в Україні вдома. В Авдіївці є багато патріотів, є багато чудових людей. Але не забуваємо, що є і такі, бо щось ми розслаблятися почали. Такими словами підписала Нагорна свою публікацію. На одному з відео жіночка у сукні в горошок злобно намагається вигнати журналістку і відправляє її до себе на родину. На що Нагорна відповідає: «Це моя країна». «Не твоя ета країна», – обурюється жіночка. «А чия, цікаво, Путіна, вашого любимого?» – запитує журналістка. «Так, нашого Путіна», – нагло відповідає жінка. У коментарях під публікацією українці зазначають, що Авдіївка завжди була складним містом і там дуже багато просто зазомбованих російською пропагандою українців. Ні в одному звільненому населеному пункті Донбасу не чуло про себе стільки епітетів, скільки в Авдіївці. Причому навіть тоді, коли привозили допомогу цивільним і вирішували їхні проблеми. Дуже складне місто. Не дивно, там пропаганда по повній, по них валить їх любимий Путін, а їх не переконати. У них своя правда і нема сенсу переконувати і псувати собі нерви, пишуть у коментарях. Також деякі коментатори настроєні більш агресивно і вважають, що такі люди не заслуговують на те, щоб їх захищали наші воїни. Недоторкані, гнати з країни мітлою. Це не України, сини, на нашій землі. Я вже 8-й рік не можу втямити, як можна так ненавидіти місце, де ти живеш, і продовжувати там жити. Щось ця пліснява дуже смілива стала. Зазначимо, що дійсно люди бувають різними і з різними поглядами, однак ми все ж таки віримо, що здоровий глузд візьме верх і таких персонажів ставатиме все менше. А українці будуть поважати свою країну і найголовніше поважатимуть військових, які на передовій виборюють свободу і спокій для наших територій. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.